Лісгоспи в Україні перейшли на нові правила купівлі деревини. Тепер придбати ліс можна тільки через інтернет. Щоправда, це завдання нелегке. Чому, з'ясовували мої колеги. Прикарпатець Олександр Гаврилюк лісопереробкою займається вже майже 20 років. На його підприємстві в містечку Надвірна працюють загалом 8 людей. Продукцію тут виготовляють переважно для внутрішнього ринку. Це вже вагонка. От вагонка у нас іде букова. Там далі також підлогова дошка. Строго намальована продукція, аж там далі вже на навіси. Для повноцінної роботи цього підприємства щомісяця потрібно близько 100 кубів деревини. Олександр розповідає, завдяки мораторію на експорт лісу-кругляка проблем із сировиною поки що немає. Але скоро можуть з'явитися через нову систему придбання деревини шляхом проведення електронних торгів. У нас пройшли торги по хвойних породах. Всі 100% підприємств не взяли потрібну кількість деревини. Забрали всю деревину, основну масу забрала одна єдина фірма, яка десь знаходиться невідомо де. Нові правила в Україні запровадили цьогоріч, замінивши відкриті аукціони. На електронні торги перейшли відразу всі лісгоспи. Тепер купити деревину можна тільки через інтернет. Щоправда, завдання це не з легких. Вторгувалося зразу 8 лотів. Уявляєте торгівлю? Або аукціон, де торгується зразу 8 лотів. Це просто хаос. Ми додумалися включити 8 комп'ютерів, але ми вважаємо, що це не є не то, що недосконале, це навіть не є аукціон. Що в такій ситуації робити підприємцям з гірських районів? Адже там не те, що інтернет, навіть комп'ютери – рідкість. Складною виявилася і процедура закупівель. На торги виставляють одразу всі лоти. І на оформлення покупки дають кілька хвилин. Підприємці скаржаться, цього часу не вистачає навіть, щоб натиснути потрібну кнопку. Майже всю деревину скуповують одна або дві фірми. Лише в Івано-Франківську під час останніх електронних торгів закрилися відразу 30 підприємств. Вони змогли закупити сировину. А в Україні ця цифра сягнула кількох сотень. Розробники програми жодних дефектів в ній не бачать. Электронные торги, такая программа пока единственная, так получилось. Есть предприниматели, которые садятся и торгуются за каждый лот, отслеживают 20 компьютерами. Чи так це зараз з'ясовують у кіберполіції? На сьогоднішній день займається, працює у нас обласна прокуратура. Якщо кіберполітика дасть заключення про те, що на сервер хтось вмішувався, тоді ці електронні торги вважаються недійсними. А тим часом підприємці вже подали близько 20 позовів. Про визнання результатів торгів недійсними. Поліна Спасенко, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.